Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Досить важлива заява прозвучала від американського сенатора від Республіканської партії США Лінсі Грема. Він заявив наступне, що у випадку, якщо Росія застосує ядерну зброю в Україні, це стане нападом на Північно-Атлантичний альянс. Сенатор зазначає, що значна кількість держав, які є членами НАТО, межують з Україною. І застосування ядерної зброї буде мати катастрофічні наслідки для вище зазначених держав. Фактично, ця заява сенатора була озвучена у відповідь на постійні погрозливі заяви з боку заступника голови Ради нацбезпеки Дмитра Медведєва в контексті того, що Росія може застосувати ядерну зброю проти України, щоб протистояти контрнаступу Збройних сил України. Водночас у Білому домі назвали такі заяви безвідповідальними. Представник Ради національної безпеки США наголосив, що Росія зіткнеться з суворими наслідками, якщо застосує ядерну зброю. Тільки тут, знову таки, варто більш конкретизувати, які наслідки отримає Росія, якщо вона піде на відповідний крок. Застосування ядерної зброї в Україні або буде стане катастрофічним для світу і нестиме жорсткі наслідки для Росії, наводять слова посадовця засоби масової інформації. Також було додано, що Сполучені Штати Америки слідкують за ситуацією і поки не бачать підстав, щоб змінювати стан готовності військ, і не бачать жодних ознак того, що Росія готується застосувати ядерну зброю на території української держави. Для чого ми знову ж таки обговорюємо ці заяви, особливо з боку Сполучених Штатів, які є попереджувальними для Росії, щоб остання не пішла на такі ескалативні кроки? Тому що, знову ж таки, Росія – це ірраціональна держава, яка будь-який момент може зробити абсолютно непередбачувані кроки, які будуть нести катастрофічні наслідки як для України, так і для інших держав. Підрив Каховської ГЕС – це, знову ж таки, яскравий приклад того, що там в Росії ті можновладці абсолютно втратили останні мізки. Те, що вони намагаються нагнітати ситуацію навколо Запорізької атомної електростанції, погрожуючи, що можуть її підірвати, це також є ознакою їхньої нерозсудливості і ірраціональності, ознакою того, що ось такі заяви з боку західного світу, вони є важливими і попереджувальними для самої російської сторони. Тому в даному випадку абсолютно правильні слова прозвучали від сенатора від Республіканської партії, і я думаю, Росія вже отримала достатньо сигналів від західних партнерів щодо того, що її буде очікувати, якщо вона піде на такі радикальні кроки. Ми ж у свою чергу будемо далі слідкувати за цими процесами, загалом ситуації, яка відбувається на полі бою, і за тим, які там заяви здійснює російська сторона для того, щоб бути обачливими і у подальшому діяти на випередження. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні, хай щастить вам!